Учора депутати міської ради зібралися на позачергову сесію. На порядку денному було лише кілька питань. Це і не дивно, адже сесія позачергова. Головним було питання з перерозподілу бюджету. Перед початком засідання головуючий Віктор Федоренко оголосив відведений час для депутатських запитів та звернень. Втім, у смілянських обранців подібного не було. Словом, відразу приступили до роботи. Перше питання – це зміна до бюджету. Наприкінці року це є природнім. Кошти, що не були освоєні, переводяться на інші статті, щоб їх використати до кінця року з максимальною ефективністю. Додатково до обговорених питань депутати у комісійному режимі проголосували за прийняття субвенції з обласного бюджету для містян, що користуються субсидіями. Наступні питання порядку денного також голосували швидко та одноголосно. Депутати повернули Шевченківській лікарні юридичний статус, який вона мала до цього, і виділили кошти смілянам, які потребували допомоги на лікування. За планами, через кілька днів міська рада знову буде збиратись на позачергову сесію. До кінця грудня вони мають затвердити головний фінансовий документ року наступного – бюджет міста на 2017. Максим Дубінський, Євген Третяк, спеціально для агенції «Теленовини».